Камера HTC One S є однією з небагатьох камер, яка здатна знімати відео в якості Full HD. З основних переваг даної камери є можливість робити фотознімки навіть під час зйомки відео. Робиться це дуже просто. Запускаємо камеру. Починаємо знімати відео. І коли нам потрібно зробити фотознімок, просто нажимаємо на цю іконку.